покатаешь? На край света. А бензину выстачить? Повный бак. Дуже хочеться водички напитись. А, дівчата? А ми і так дома. Ввечері в клубі. Після роботи. Якої роботи? Звичайної. Контракт. Який контракт? Шлюбний чи що? Військовий. Поки що. Дівчата! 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 А покататися! Бабу Маню катай! Кататі! Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.